червоний, синій, срібний, золотий. У такі кольори здебільшого прикрашають ялинки у всьому світі. Але тренди змінюються. Які прикраси цьогоріч обирають дніпряни? Червоний, золотий, синій, сріблий. У нас була верхівка така в вигляді зірки. І я її поставила на ялинку, і чоловік зайшов, сказав, що ні, прибери цю зірку, бо вона жахлива, і ми замовили тризуб. Ялинка вдома прикрашена в блакитно-білих кольорах, вибирала цей колір дитина, тому ми не мали ніяких возражень по цьому приводу. Ми кожного року міняємо кольори, тому кожен рік у нас різні ялинки. Магазини ж переповнені прикрасами на різний смак. Рік зеленого дракона, але більше всього в цьому році брали червоні кулі. І різного розміру багато брали великих куль. 15 сантиметрів, 20, ну, там 10. Крім іграшок, також є попит на декор, говорять продавці. Багато беруть декору такого керамічного. Багато беруть оцих всяких стекляшок, віточки, да, вони прикрашають. Наталя додає, ціна однієї ялинкової прикраси стартує від 32 гривень до 130. Але є альтернатива, більш бюджетна, заспокоюють декоратори. Треба увімкнути свою фантазію та створити диво своїми ручками. Потрібно поміркувати, що в нас є удома, і можна власноруч зробити красу. Фольга та сіль – звичайні речі, які є на кухні, але з них можна зробити новорічну прикрасу. Беремо ось такий шматок фолі, складаємо її, формуючи крила. Ми зробили ось таку форму, потім нам потрібен клей, клей ПВА. Чим більше клею, тим буде краще триматись сілі. Сілі додали блискавок, і тепер ми посипаємо ось такими рухами, перешали, і виходить у нас ось такий чарівний сніжний ефект. І є трішки мерцання. Потім ми робимо ось таке кріплення для того, щоб наші крила висіли на ялиночці. Синій, сірий, графітовий, коричневий та білий. Ці кольори астрологи радять уникати на ялинці. Дракон їх не любить. Топ – це, звичайно, зелений і всі його відтінки. Оливковий, малахітовий, смарагдовий, трав'янистий та хакі. Червоний колір у 2024 році буде надавати нам життєвої сили. Але для себе ви можете вибрати фіолетові, лілові або рожеві кольори. Золото, воно завжди символізує багатство та успіх. Також радять не жалкувати гірлянд. Їх на ялинці можна побільше, бо дракон любить усе блискуче. А казкового настрою вам бажають Антоніна Чуйко, Ілля Кононов та Олег Родіонов. Open News, телеканал відкритий.